Європейський Союз може переглянути безвізовий режим з Грузією. Причина прийняття скандального закону про так званих іноагентів. Про це заявив посол Євросоюзу у Грузії Павел Герчинський. За його словами, для призупинення безвізу на 6 місяців потрібні голоси на всі, не всіх членів, а більшості. Нагадаю, скандальний закон про прозорість іноземного впливу голова парламенту Грузії Шалва Папуашвілі підписав 3 червня. Прийняття закону супроводжувалось протестами масовими серед населення. Документ зобов'язує неурядові організації більш ніж 20% фінансування, яких надходить з-за кордону, зареєструватися як іноземні агенти. І про це постійно нагадували.